родина, яка може собі дозволити піти і на концерт Стінга, самого співака Стінга, і не тільки в Україні, може та й полетіти за кордон на його концерт. Взагалі-то якось ми вечеряли зі Стінгом. Це було під час джазового фестивалю у Швейцарії. Ми мали честь отримати запрошення на ланч із ним і його родиною. Це було 6-7 років тому. Ми любимо Стінга. Чим вас вразив Стінг при особистому спілкуванні? Він дуже приємний, дуже простий. Він людина, перш за все. Якщо раніше ви вкладали гроші свої тільки в співочу кар'єру Камалі, то тепер відкрилася ще одна галузь бездонна, куди можна вкладати гроші. Це кінний спорт. Потрібно тренуватися, потрібно перевозити коней. Не для кого не секрет, що якщо ти вирушаєш на кінні змагання за кордон, то потрібно пакувати свого коня рідного і вести його туди, куди відправляється Камалія. Як взагалі ви до цього ставитеся? Чи не зупиняєте Камалію все в нових і нових її бажаннях? Перш за все, чоловік має прислухатися до бажань дружини. Це мій обов'язок. Щоранку Камалія прокидається, і все нові і нові ідеї спадають їй на думку. Цього разу це змагання з кінного спорту. Це її пристрасть. А ви добре знаєте, якщо вона з усією пристрастю за щось береться, мені залишається тільки багато працювати. Заробляти гроші. Багато. Так. Вашу україно-пакистанську родину чи пакистансько-українську не оминуло свято Геловіну. Ви бачили тільки світлини у соцмережах. Напевно, святкування було більше, ніж просто фотографування. Дорослих не запрошували. Вони обрали собі костюми, поїхали до магазину, самі вибрали, самі все приміряли. Потім приїхали додому, показали нам костюми і дуже чекали цього ранку. Прийшли в костюмах, розмальовані, і запросили на фотосесію. Вони з нянями готували гарбузи, вирізали фігурки всяких мишей, відьом, кульки купили якісь такі ж теж розмальовані. Але вони це сприймають як take a fun. Арабелла була кажаном, а Мірабелла була відьмою. Але такою доброю відьмою була. Чи вашим принципам не перечить святкування Геловіну? Принципам віруванням? Геловін – це більше схоже на карнавал, святкові пустощі. Для мене це не має жодного стосунку до релігії, ні до мусульманської, ні до християнської.